Вітаю з вами, як завжди, Наталія Гатій, і ви дивитеся передачу «Світські новини». Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся, як українські зірки привітали військових, де у Чернівцях розташована різдвяна шопка, кому присвятив свою фотовиставку інші Руслан Трач, який веб-серіал започаткували у Чернівцях, і які кінозірки потрапили до антирейтингу журналу Forbes. Не перемикайте, ми все, як завжди, з'ясуємо. Напередодні свят в мережі з'явилося зворушливе відеопривітання українських зірок воїнам, що захищають нашу країну від агресора. На кадрах можна почути привітання з Новим роком та Різдвом від вокальної формації «Пікардійська терція» співачок Марії Собко, Оксани Мухи та Марини Тимофійчук, співака і композитора Павла Табакова. Слова привітань та подяки висловили телеведуча й журналіст Яна Чайковська, а також режисер Сергій Якименко і кінорежисер Любомир Левицький. Хочу сказати про те, що, слава Богу, ми дочекалися знову нових новорічних свят, різдвяних свят, періоду, коли ми можемо об'єднатися з нашими родинами за святковим столом. Але, на жаль, не всі мають можливість цього року побачити свої родини. А саме я говорю про хлопців, які стоять на обороні нашої держави, про сміливих українських воїнів, яким хочу передати великий-великий привіт. Побажати їм пошвидше повернутися до своїх дітей, дружин, батьків. І з високопіднятою головою, і з здоров'ям, і бажанням розвивати далі нашу країну. Вже кілька років поспіль міська різдвяна шопка встановлюється на центральній площі міста. Дерев'яний будиночок 16 фігурами, які відтворюють народження Ісуса, освятили священники. А пластуни чернівців привезли до шопки з Відня Вифлеємський вогонь миру. До Астрії його доставили місцеві скаути із самого Вифлеєма. На місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі символічно запалюється вогонь з такою метою досить благородною доставити цей вогник до Різдва всім тим, хто потребує, в кого, можливо, немає родини, хто хворий чи подорожує. Лампадку з вифлеємським вогнем пластуни залишили у шопці. Усі охочі можуть запалити ним свічку і передати іншим. Скаути кажуть, не обов'язково вогонь донести додому. Можна просто цю свічку знову запалити на святвечір. Справжні, глибокі, наповнені сокровенною красою і любов'ю. Саме такими на фотографіях бачать жінок відвідувачі персональної виставки Руслана Трача. Це можливість побачити кожній людині себе не собою, а якимось іншим персонажем. Можливо, казковим, можливо, здійснити якусь таку мрію, яка не може бути реалізована в житті, але в рамках фотосету це можна зробити. Фотограф розповідає, що бачить неповторність краси не в параметрах стандартних, накладній вроді, а у мріях жінки і в глибині її цінностей. Саме такою казково-фантастичною Руслан Трач побачив і зобразив своїй роботі радіоведучу Світлану Поляк. Мені взагалі приємно, що я відчула себе іншою серед тих не інших. Хтось мене назвав, що я там снігова королева, там снігова принцеса, нічний метелик, але я інша, красива, індивідуальна. В цій красі немає канонів. Мені то по самому безумство, не схожість ні на кого. Я можу сказати з впевненістю, що я там божественна. Краса божественна, бо там є Бог. Руслан Трач уже почав працювати над новим проектом. Щоправда, цього разу героями стануть чоловіки. Фотомитець вирішив присвятити свої роботи опришкам, які за своїми навиками, володінням своїм тілом, психікою і зброєю не поступаються сучасним супергероям. У Чернівцях відбулася презентація містичного веб-серіалу «Фантоми старого міста», створеного ентузіастами. В основі відомі і не дуже чернівецькі локації, довкола яких будуються сюжети. Основа всіх цього містичного серіалу складається на місцевих локаціях і вигаданих історіях, які дуже схожі на правду. Тобто наші сучасники поринають в минуле, вони відкривають для себе якісь нові
моменти. На каналі містичного веб-серіалу «Фантоми старого міста» в YouTube опубліковане інтро серіалу та перша серія «Тунель». Наступна «Склеп» перебуває на стадії монтажу. А всі новини можна дізнатися з офіційної сторінки у Фейсбуці. Це наш Черновицький, да, похожий от серіал, як «Байки із склепа», тільки це буде ще круче. У планах режисерки багато цікавих ідей для захопливого кіноциклу, який в результаті зможе стати повнометражним фільмом. Американський фінансово-економічний журнал Forbes продовжив підбивати підсумки року. На цей раз видання опублікувало антирейтинг зірок, робота яких приносить прокатникам найменше грошей. Список очолив 49-річний актор, режисер, сценарист і продюсер Меттью МакКонахі. Повідомляється, що з кожного сплаченого йому долара кінематографісти отримували лише 10 центів. За зіркою серіалу «Справжній детектив» пішли Крістіан Бейл, Мет Деймон, Меліса Маккарті і Різ Візерспун. Список замкнули Дженніфер Лоуренс, Шарліз Терон, Том Круз, Том Хенкс і Бен Аффлек. Не знаю, як там інші, але Крістіан Бейл днями отримав кінопремію «Золотий глобус» за роль у фільмі «Віце» як кращий комедійний актор. Можливо, це допоможе йому реабілітуватися. На цьому все. Такими були світські новини цього тижня. Наступної суботи о 18.20 та в неділю рівно о 19.00. Дивіться добірку наших найкращих сюжетів за останній період. І не забувайте, найцікавіші події можна знайти на нашому сайті та YouTube-каналі. І поділитися враженнями від побаченого на сторінках у Facebook та Instagram. До зустрічі! З вами була Наталія Агатій.